А він ще й на цьому зупиняється, я його як уїбав. Він зразу... Мама, I'ma be a rockstar. Lights, lights, camera, action. Lights, lights, mama, I'ma be a rockstar. Lights, lights, camera, action. Lights, lights, mama, I'ma be a rockstar. Hit it like a hitter when I make you drop. Get a party up the rock around the way nobody's licking like I'm licking when I'm. На, фісташкове. Ти ж собі хочеш. Тобі взяв, на. Ти любиш фісташкове чи ні? Ну. Да? Тут воно вкусно? Да? Ровно год назад я начал развивать свой канал с Video Trails Community. И сегодня мы возвращаемся к истокам. В прошлом году я уехал в Москву катать и не успел достроить эту линию. Но сегодня мы возвращаемся со мной Мелой. Повернулся на камеру. Колян новый наш ученик. Сегодня вторник, 25 апреля. Вчера мы еще... Ты, Коля. Сегодня вторник, 25 апреля. Вчера мы еще катались в пуховиках, было очень холодно, но сегодня уже тепло даже в футболке. И почему мы строим эти трейлы с Мелой? Потому что 10 лет назад мы убивались дропов и бигейров. У нас не было резких вылетов, рамп и скейт-парков. До сих пор скейт-парк у нас не построился и вряд ли построится, а тренироваться нужно. И к тому времени, пока построить нормальный скейт-парк, мы уже с Мелой состаримся, поэтому мы решили построить трейлы, кататься на трейлах, и чтобы дети могли развиваться хоть в том городе, в котором нет скейт-парка. Могли прокачать свою технику и не повторять наших ошибок, и не разбиваться на дропах без техники, да, Мелой? Нормально сказал? Да. Все, начинаем строительство, давай. Колян, как думаешь, за скільки днів мы сможем добудувати ці 4 трампліна? Тиждень. Я думаю, ми за 3-4 дня їх достроїмо. За день ні? За день? Мелик, ти за день кажеш, так? Да? Ну давай попробуємо, да? Начинаємо працювати. Тільки що ми з Мелим купили шухлю, прокачали її болгаркою, обрізали, щоб удобно було возити в рюкзаке. І загострили ми її, і вона дуже гостра. Неймовірно. А, ще сир у мене таке желання велике копати, так хочеться прям, знаєш, рік не копали ці трейли, тоді надоїло, а зараз хочеться копати дуже. Ти серйозно? Підкріплення прибуло. Да, Мели? Рівно дір тім. І вітер очі. І ветки в лицо б'ють. Надо виїжджати на контркол на самий верх. Ага. Ще школьники порозрушали наші дірки, ями. Доділаємо ці, а потім реставрувати. Нужно зробити трансфер, щоб зрозуміти скорість на контрклон. Да, добрий день. Можна доставку замовити? Просто трампліни в нас, і ми будуємо, і потрібно сюди. Томаго маздам, чіз рол. Ага. А ну відкрий, відкрий. Та ну. Блядь, на догори ногами. Куски напецькані якісь такі, да, кусками? Ну, хуйово вообще, ну. Походу, і не вкусно ніхуя. Блядь, не їж її. Ну. Ще якісь. Вона зараз приїде суші. Мелик сказав говно китайське. Значить, це піца говно японське, блядь. Блядь, японське, українське, це чухче. Там 20. О, смацюри, давай. Копати прийшов, блядь? Будь нормальним, що ти? Не знаю. Ні, ми копаємо в отих, що я закончу. Просто. Це у нас обід, да, з Каліном? Заєбіся, блядь. Мелик Мелон! Мелик Мелон!
типу, мені не жалко, просто ти, типа, ну. Спочатку ти... кажеш, що піца говно, а потім каже, дай піци мені. Це не говно, просто типа ти кажеш, що ну, не хочеш. Ні, він сказав спочатку, бери мене суші, один кусачок, щоб потім хтось взяти піцу. Та не їдю сняв. Та були здесь. Да? А чого були здесь? Товар, блядь! Ти нахуй, не кинь. Я можу робити, що мене не знаю. Ні-ні-ні. Виживати. Він візьме, підпригне, він бачить, він схопитися можна. Малик, що ти робиш? Не ламай виліт, я ж тобі вже казав на днях. Чи не тобі? Тобі казав, я пам'ятаю тебе. Блять, на самокаті вламав. Давай не сиди, підпригни тільки, що... вище і схопи. Там бачиш, він дивись, іди сюди. Іди сюди, він дивишся. Дирочка. Дай я попробую. Ну йди, попробуй. Не впадеш? Так, да, сипись рукою і схопись. Чуть далі, чуть далі давай. Різьбу може відламати. О, блін, чуть-чуть, давай, когтями. Через лево. Не берись за ту ветку, Колян, тут тебе нафіг, я навіть не хочу тут стояти. Щось, бля. Як ти збираєшся туди залізти, якщо ти збираєшся тут за тонкі... Мама, туди залізти, там уже стоять удобно. Все, обірвав? Колян, обірвав? Я не буду. Відкрутим краник. За сьогодні я, Колян і Мели зробили контрклонний трамплін. Ох, він гарний. Що там? Ну. Тобі треба два рази заплатити на типовому рівні. 200 гривень. Там в мене всю життя були вічно негативні коментарі. Та похуй на ті коментарі. Що трампліни валиш, чуєш? Да, Колян, знову що? Малий повалило нам трамплін, приїхав. Не зінився і смився. Колян зараз його порішає. Да? До мене отак виїхав за замок не гнило. Да, тобі сказав таке? Оце малий жорсткий. Каже, мене тато поліція робить. Мені так похуй. Коротше. Ну. Я поїхав, його зловив. Ну. Бля, хтось дзвонить, чекай. Баба дзвонить. Алло. Баба, я сказав, що я прийду зараз. На великах їжджу. Да. Добре, все, давай. Коротше, я його зловив. Об'ясни йому, так-то так-то, ще раз виїдеш, будемо говорити з своїми батьками. А хули він таке робить, а що ні? Молодець, ще правильно не сказав. А він як відреагував? Прийняв? А він ще не хотів зупинятися, я його як уїбав. Він зразу сам. А ще говорю, не сиро. Де я лише з'їв зараз, бля? Ти на завтра захопив піцу в дерево це? Ні. Давай до дверей. Курва, ні! Не очікайся, Колян, все, давай, довозь. Колян молодець, ліку дві лопати завіз. Що, закрили чи що? Колян, тобі, чуєш, тобі прийдеться з'їздити до охранника, скажи, щоб відкрив двері з цієї сторони. То давай я з'їжджу. Пізда мені. Колян закрив Мелега. І ще, знаєш, як можеш його розозлити окончательно, сказати на нього опять малий замість Мелега? Ну так, він тобі обіцяв попачку на цьому. І так, второй день. Ми возвращаємося, і Мелик забирає свою піцу, яку він вчора спрятав в сент.